Зал засідання у Ленінському районному суді. Адвокат підозрюваного Георгій Ярошевський просить про відвід суддівської колегії у складі Олега Кирильчука, Надії Румянцевої та Ігоря Коваленка. Захисник каже, Олег Кирильчук є свідком події, а тому є сумніви в неупередженості рішення. Більшість свідків, допитаних під час досудового розслідування, є працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва, які в тій чи інший спосіб є підлеглими суддям цього суду та підкоряються їх вказівкам. Таким чином, у сторони захисту є обґрунтований сумнів безсторонності та неупередженості цього складу суду при здійсненні процедури судового слідства, зокрема й допиту свідків працівників суду, які відповідно до пункту 5 статті 3 Кримінально-процесуального кодексу України є учасниками кримінального провадження. Суддівська колегія після наради прийняла рішення. Обґрунтоване є посилання захисника на можливість заявлення стороною захисту клопотання про допити як свідка головуючого по справі, а також на наявність відносин підпорядкування між допитами як свідки працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва та суддями цього суду, у тому числі і колегії суддів по даній справі. Тому з метою усунення будь-яких сумнівів неупередженості та безсторонності складу суду заява про відвід підлягає задоволенню. Інші підстави для відводу, на які посилається сторона захисту, суд вважає необґрунтованими. Керуючись пунктом 4 частини 1 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України, суд постановив заяву про відвід задовольнити, відвести суддів Кирильчука, Коваленка, Румянцева від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Багірянця Герасима Ашотовича. Представники захисту та обвинувачення коментувати рішення суду відмовились. Нагадаємо, 30 січня в Миколаєві біля Ленінського районного суду відбулось подвійне вбивство. Сімейну пару розстріляли з мисливської самозарядної рушниці. Підозрюваний Герасим Багірянц одразу після судового засідання та рішення на користь опонентів застрелив сімейну пару з Одеси. Пізніше стало відомо, Герасим Багірянц був винен убитим 2,5 мільйона гривень. Олександр Герець, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв.